25-й ювілейний міський конкурс «Жінка року» припав на складний для всієї України та Чернігова рік. Але попри все, він відбувся. І номінантками та лауреатками конкурсу стали жінки, які чимало зробили і роблять для міста у найважчі часи. Серед номінанток конкурсу «Жінка року 2022» – лікарки і освітянки, фармацевтки та підприємиці, волонтерки і, звичайно, військовослужбовиці. Начальниця служби здоров'я 105-го прикордонного загону 6 років тому стала військовою медикинею. Це змінило її життя. Зрозуміла, наскільки важливо мати сильну армію, щоб мати сильну країну. І ще більше, мабуть, стала бажати навчатись, щоб більше зробити для своєї армії, для своєї країни, для свого загону. Вона зауважила, що жінок в українській армії стало більше, і це зміцнило її. Але й у цивільному житті кожна зараз тримає свою лінію оборони. Сьогодні у воєнний стан, під час військових дій, у жінки мають свій фронт. Значна частина жінок сьогодні знаходиться поряд із чоловіками на передовій. Вони в Збройних силах України. Ті жінки, які сьогодні забезпечують побутовий фронт, це теж дуже важливий фронт, починаючи від посад на своїх основних місцях роботи. Це фронт домашній. Лауреатка конкурсу Марія Ющенко – одна з тих, хто серед перших почав допомагати і військовим, і цивільним чернігівцям в лютому-березні цього року, ще під час бойових дій в місті. Мене, напевно, так батьки виховали, що я завжди якось почувала себе сильною. Коли стало таке питання, що ми зрозуміли, треба допомагати, у нас у всієї родини однозначно було те, що ми будемо допомагати. Щодо відзнак на цьому конкурсі, я скажу чесно, я не очікувала, але це дуже приємно. І я дуже сподіваюся, що на моєму прикладі люди зрозуміють, що не треба зупинятись. От єдине, що хочеться зараз сказати, не зупиняйтесь. Тому що, незважаючи на те, що у нас у місті, слава Богу, кілька місяців вже тихо, нам треба об'єднатися і робити разом все для перемоги. Волонтерками стали навіть ті, хто раніше не був дотичний до цієї сфери. Наприклад, освітянки Чернігова, починаючи з лютого, не лише навчають дітей, а й організовують допомогу містянам. Під час нагородження їм щиро дякували за те, що взяли на себе таку відповідальність за громаду. Деякі жінки, навіть не будучи ніколи волонтерами, вони стали волонтерками. Саме на сьогодні я прийшла підтримати директорку першої школи Шелест Ольгу Олександрівну. Це не тільки гарний педагог, це не тільки потужний керівник, завдяки якій перша школа змінюється і змінювалась просто на очах. Але під час війни ця жінка, вона ще стала і волонтеркою. Волонтеркою не просто там на словах, а це людина, яка кожного дня розвантажувала грузи разом зі всіма чоловіками на рівних. Переможниць прийшли привітати рідні, колеги та знайомі, а організатори конкурсу подарували їм святковий концерт. А ми тую червону калину візьмемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Тому що, окрім того, що ці конкурсантки, ну дійсно, вони проявили себе на протязі року, безумовно, головним критерієм це було те, що коли ці чудові, красиві, надзвичайно хоробрі жінки проявили себе під час облоги Чернігова. Майже всі конкурсантки в більшій-меншій такій своїй переважній більшості, вони під час облоги займалися допомогою по своїм направленням. Загалом за час існування конкурсу його лауреатками стали 210 чернігівок. Міський голова привітав переможниць і подякував всім жінкам. В першу чергу хочу щиро привітати всіх, не тільки лауреатів, а й всіх номінанток цього прекрасного конкурсу за всі 25 років. І хочу присутніх в цьому залі і організаторів привітати з ювілейним 25-м конкурсом «Жінка року». І я можу з захопленням сказати, що я зайвий раз переконався, навіть під час облоги міста, це найтяжче, мабуть, були наші півтора місяці, ви безстрашні, ви всесильні, на яких би посадах ви не працювали, ви патріотичні, ви люблячі, ви просто прекрасні. Спасибі вам за це.